Навіть небо плаче у цей день. Зі сльозами на очах рідне Мукачево проводжає героя Павла Петаха в останню путь. Збираємося у святому храмі для того, щоб провести останню дорогу нашого з вами собрата і нашого з вами захисника, представленого воїна Павла. Уже почти 2 роки, враховуючи 14 рік, як наша держава переживає велику смуту і дуже важкі времена переживає, тому що на нашій території відбувається війна. Військовослужбовець добровільно взяв зброю до рук та пішов захищати державу. Поповнив лави ЗСУ та боронив її незалежність у складі військової частини А-46-67. Мужньо захищав Україну та під час виконання службового обов'язку віддав за батьківщину найдорожче – власне життя. Трапилося це 4 листопада на Запорізькому напрямку. Кожний день у різному куточку нашої держави проливається. Не можна знайти тих слів, щоб це переривати. Не можна знайти цього підходу до тої чи до іншої людини, яка тіряє свого чоловіка, яка тіряє свого батька, яка тіряє свого сина і просто близьку людину. Це важко про це говорити. І прошу вже соприкоснутися з тим у плотні. І в сьогоднішній день ми молимося. Аби віддати шану герою до кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері, прийшли сотні людей. Родина, друзі, колеги та побратими. Кожен у храмі молиться, аби душа героя знайшла спокій на небесах. Щоб привести нашу державу до победи і привести нашу державу до захисту, тому що ми для того призвані молитися від загороного, а особливо ще в такий важкий період, як зараз ми з вами його переживаємо. Прощається від своєї любячої дружини Катерини, з якої прожив 21 рік, прощається від любимої донечки Аделінки, від другої мами, від брата Віталія, від брата Юрія. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Дякуємо герою за невтомну боротьбу та відданість присязі та батьківщині. Пам'ять про подвиги наших військовослужбовців житимуть у серцях українського народу вічно, адже герої не вмирають.